На, сись не попадать назад. На. Я у шокові. Все. Треба було тих бити. Вони просто на неї. Вони просто на неї всі. Хо-хо-хо-хо-хо, кампець. Я думав, що Дора згузиться, а вона така, що, я настресована, де в галибу, Дорас вам кіть фляцну інну. Виділи сте все? Було в неї 100 стреса, тепер у неї ачей 40, та ще в неї якийсь бонус. Вона тепер сильна. Як це? Сися, дівка, слухай, то-то. А як поникати щось за бонус? Powerful.